Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. І в цьому відео хочу поєднати зразу мій в'язальний влог за тиждень з 15 по 21 січня, що я робила на тижні, та моя участь у спільному проєкті «Іграшковий бум. Зима». Зараз я вам вставлю такі мої невеличкі підключення, котрі я робила протягом тижня. Ну, а потім продовжу вже на столі, покажу вам, що в мене є. Сьогодні понеділок, 15 січня. І я хочу сьогодні завершити шкарпетки, котрі в мене були розпочаті ще в тижні стартів. Просувалися в магічному кубику. Ось вони були тут, потім тут маркерочок, і це я відв'язала в суботу-неділю зовсім трошечки. І ось, щоб відрізнялись один від одного, тут зробила таку смужечку хейль. І далі вже перейшла на однотон. Ще трошки відв'яжу і перейду в'язати резинку. Ну, якось так. Сподіваюсь, мій план здійсниться. Сьогодні 16 січня. Я вчора завершила шкарпетки зелені. І сьогодні не покажу їх вам, тому що випрала вже. Знов в'язала до останнього, майже до другої години, поки не завершила, щоб не залишати на сьогодні. А сьогодні, сподіваюсь, може закінчу ці, щоб не тягнути резину далі. Вже сьогодні відв'язала кусочок, забула підключитися. Зараз пригадала, думаю, треба хоч трошки щось зафіксувати. Гарного дня, а у нас, як завжди, тривога. Вітаю, сьогодні 18 січня, і я завершила четверту пару шкарпеток. Я завершила її вчора. Вчора я не підключалась, бо не було часу. Не було що показувати, тому ось так. Наразі шкарпетки виглядають ось так, тому що я раніше почала відв'язувати резиночку. Резиночку в цей раз зробила один на один. Та переживала, вив'язувала нитки до кінця. Не знала, наскільки хватить. Тому почала раніше резиночку, боялася, що будуть низькі. Але вони вийшли нормальні по довжині. В'язала паралельно з двох мотків постійно. В одному вийшло на 2 грами, видно. Або якось у мене щільність на одній шкарпетці гуляла. Але в мене залишилось від одного моточка 2 грами. Ось. Другий вив'язала в нуль. Іду прати. І в мене будуть готові на відправку. Шкарпетки закінчила, тому починаю працювати над проєктом «Іграшковий бум». І перше за все завершу свого дракончика. Сподіваюсь, що сьогодні його зроблю. Тому що в мене він ще заявлений в проєкті Олени Буганової «Від Миколая до Василя». І в номінації «Подолати дракона». І я маю його подолати неодмінно. Це як символічно. Ніби символічно подолаю цього дракончика, і все буде добре. Ну, буду долати. Шила. Пришила голову до тулуба. Голова ось це де більше. В'язала за схемою на голова, ну, рівненька. Я маю на увазі ніяких рисочок, ніяких. А чомусь на тулубі в мене ось така, якісь такі сходинки вийшли. Не знаю, що це таке. До речі, вони ось так у мене було відв'язано, і вони до цього моменту. А то, що я сьогодні почала в'язати, там якби все нормально. Не розумію, що це в мене було, як це я так робила. А так, як я це робила ще на початку грудня, взагалі не зрозуміла. Дві лапулі в мене
тільки два такі кольори, то буде він в мене такий новорічний, зелено-червоний. Вас пересвічує дуже, точніше, дуже яскравий. Він на самому ділі дуже такий бліденький. Так, ну все. І хотіли ще там світленьку іграшку. У мене зелений тільки холофайдер. Не знаю, може 100 років, як закупили, ще багато доволі є. А, виникла проблема. Я купила очка, котрі мають такі фіксуватися, ось такі. До речі, купила великі, купила на ринку, і я якби не знала, як воно там має виглядати. Вона мені показала, вроді ніби нічого, додому прийшла і зараз от буквально пакетик розв'язала, а вони всі поцарапані. Ось так от. Цікаво, можна їх якось відшліфувати? Я ж дуже засмутилась. Ну, поки до цих очок у мене нема на них, якби. Хоча я хотіла ж цього ведмедика або зайчика великого з великими очками. Це купила. І на два дракончика купила очка маленькі. І ці маленькі, виходить, що по цій схемі йдуть пришивні, а не такі. І тепер в мене пришивних немає, не знаю. Гудзичків теж немає. Не знаю, може зафіксую такі впадинки, а потім вже пришью пізніше очка. Побачу. Завершила свої шкарпеточки для хлопчиків. Вийшло в мене одна 44-45, а три пари 45-й повний, такі величезні. Величезні. Чекаю на відправку. Одні більш вузенькі. На вузьку ножку вийшла. На 64 петлі щось я взяла, і вони вузенькі. А ці вже всі більш широкі. Ці взагалі широкі-широкі. Так, треба купувати пряжу якусь більш товстішу, а то дуже довго таку в'язати. Вихід не дуже продуктивний. Вийшли в мене 45-го розміру з високим таким, з високою халявкою. Одні тільки трошки менші, здається, ось ці розміром. Це дуже великі. Ну, на блокаторі 40, ці так, трошки менші, це десь 44-й буде, 45-й, а ці десь 44-й, 45-й, 46-й, навіть, напевно. Ну, і ці більші теж. Тобто, одні в мене вийшли трошки якось, не знаю як, чуть-чуть менше. Трошки перепочину і потім будемо продовжувати. Але вже не в такому темпі, тому що це було в мене забіг на спицях 2,25. Ця пряжа просто тонесенька. Ну, ця теж не сильно товста, але ця взагалі тоненька. Трошки мого красунчика. На жаль, сусіди повісили білизну. І блимає світло. Він чудовий, але не знаю, як в мене так вийшло. Ось так. Ой, ось так от кривенький носик такий. Ну, він пришит рівно, але видно, я його коли розміщувала чи що перекрутила. Не розумію як. Це мій перший досвід, ну, тому він такий. Відпороти не може, бо тою ж ниточкою пришиті інші детальки. Ну, він гарнюня-гарнюня, він такий ніжненький.
такий малючочок. Хвостик треба було, напевно, ще трошки нижче пришити, щоб він на нього спирався. Так я... Але все рівно він чудовий. Ну хіба не лапуня? Ну, зараз ви бачите результат моєї роботи. Завтра вранці маю передати вже хлопцям. Хочу трошки поділитися деякими враженнями. Напевно, в мене щільність дуже велика. Вони в мене не дуже розтягаються. Тому що я в'яжу 68 петель. Одні я зв'язала... Ось ці 64, але вони вузенькі, на вузьку ногу будуть. 45 розмір, але на вузьку ногу. Одні в мене вийшли десь 44-45. Я думала, що в'яжу на 44-45. Мені треба було взагалі 43-44, 44 більше. Але я так якось так захопилася, що... нав'язала 45-й і ось ці одні 44-й. І це ці три пари зв'язані на 68 петель, одна пара на 64. Кажу, повторю ще раз, що на 64 в мене вийшла на вузьку ногу. На... Я думаю, так різниці не буде сильно видно. Хоча ось, ну, вам майже не видно. По довжині вони, ну, ці теж трошки довші, а по ширині теж трошки ширше, ну, тобто на більш широку ніжку. Шкода, що я так повільно в'яжу, мені дуже шкода. Виконала прохання зв'язати саме з тонкої пряжі, без додавань якихось додаткових ниточок. Наступні хочу зв'язати з додатковою ниткою, щоб вони були грубші і щоб хлопці спробували, можливо, їм сподобається і трошки грубше, а мені буде швидше в'язати. Щоб вони трошки відрізнялись, то я тут зробила резинку нерегулярну 1/5. А ці в'язала без, тому що резинка мене дуже ще більше сповільняє моє в'язання. Я зайнята, зазвичай очима маю щось читати і не дивлюсь, і тому багато перев'язів було. Ну, не буду більше зупинятися. Ось це так мій тиждень. Ну і далі я вже анонсувала свою участь в іграшковому буні «Зима». Перший раз в мене цей досвід. Я не в'язала раніше іграшки. І це для мене перший досвід. Так як це був тиждень іграшкових стартів, то основним було розпочати виріб. Ну, ось цей товариш, котрий намагався впасти, він був розпочатий в рамках проєкту «Від Миколая до Василя» з Оленкою Бугановою, але там було відв'язано всього ось такий кусочок тіла, ось такий. Все це вже в рамках проєкту «Іграшковий бум» закінчено, дов'язано, все пришито, всі деталі, котрі мали бути, всі присутні, без всяких винятків. Майстер-клас української майстрині, але вона веде ютуб-канал на російській мові. В неї тільки субтитри йдуть українські. В неї єдине є така не дуже гарний момент з крилами, мені не сподобалось. За все дякую, безкоштовно, чудовий, він милий. Один момент був з крилами. В'яжемо так, як вона говорить, в'яжемо, в неї не сходиться, і в мене так само, а потім наступний кадр, і в неї вже готове крило, і не таке. Ну, тобто вона його перев'язала і зразу в кадр вже вставила, як воно має бути. Ну, добре, я розпустила і перев'язала вже так, як воно в неї вийшло в підсумку. Це мій перший досвід, ось це тільки якимось чином я косила цю мордочку, але я вже так її залишую, тому що для мене це буде
проблематично її розпустити, бо я ту ниточку, котру пришивала, пустила ще кудись і вже не пам'ятаю, куди я її ще нею щось пришила. Ось так. А поки шила, не замітила. Вже коли пришила, то тоді вже побачила, коли вже було пізно виправляти. Але він все рівно такий миленький, гарненький. Для мене це такий перший досвід, і мені дуже сподобалось. І це буде, я думаю, не остання іграшка. В'язала з тих кольорів, які в мене були в наявності. Я не дуже планувала, так вирішила, що потрошки буду собі підкупляти кольори якісь. І з іншими замовленнями там по одному, по два моточки замовляла. І ось виявилося, що мені здалося, що ці найбільше поєднувались з тих, що в мене було кольорів. Ну, ось такий манюня хлопчик в мене вийшов. Єдине, треба було, напевно, хвостика пришити трошки нижче, але не знаю, як, щоб він трошки впирався, щоб була третя точка опори. Так він в мене трошки хоче впасти. Потім був в мене ще один старт. Так, загубила голку. Не хотіла її знімати. Ось є. Ось. Поки що не буду говорити, хто це буде. Може, той, хто побачив, вже побачив і знає. Дуже довго роздивлялась, розглядала і шукала якісь описи. Ну, таке поки в мене воно сире та мокре. Але щось мене останнім часом захопили іграшки в'язані. Передивлятися мені подобалось. Іграшки в'язані спицями. Думаю, спиці то моє, гачок, а спиці то моє. І почала задивлятись, то дивлюсь, у дівчат пішли купа, вони тестували в когось там ведмедиків та зайчиків. Ну, я взагалі думаю, тільки з вечора надивилася, зранку встаю і повно там дівчат вже тих виробів з тестування. Ну, і я на щось таке теж наважилась, поки надихаюсь Pinterest, побачимо, що там якісь фрагменти описів, ще, ну, поки так, поки голова тільки є, далі буде видно. І ще один процес, котрий я знайшла теж на вільному описі, вільний опис, правда, на німецькій мові. І в мене там вийшов один такий ступор на півтори години. В тому, що ніжку треба було зв'язати, я не могла зрозуміти, в них якісь позначення, я не могла зрозуміти, що це означає. Виявилось в кінці кінців. Задай собі питання в Google. Ні, я почала шукати конкретно роз'яснення умовних позначень. І ніяк не могла знайти. Потім вже як знайшла, то повно мені видало Google тих таких пояснень за хвилинку, а я півтори години шукала. То треба було в цьому моменті зв'язати, ні, не в цьому, ось тут, де лапка, треба було зв'язати за задню стінку. Ну, я довго і нудно не могла зрозуміти, що то за три букви, котрі я маю виконати завдання. Ну, якось так. Але це в мене ніжка, дві ручки, тільце і голова. Ще до дівчат, може хтось напише. У мене якісь вони всі яйцеголові виходять. Тут такого не було ефекту. А з цією пряжею, от щось у мене все якесь, це має бути кругла голова. Може, я думаю, коли вона напхається наповнювачем, то якось розтягнеться. Ну, чогось вона в мене як яйце, а не як м'ячик. Незрозуміло. Ну, з цим мої процеси буду. До речі, перший раз в житті в'язала з цієї пряжі. Боже, це якась казка. Вона така приємна на дотик, що неможливо просто відірвати руки від неї. Так приємно хочеться їй торкатися, в'язати доволі швидко в порівнянні з цими малесенькими елементами. То ці доволі швидко в'яжуться.
Тут ті голова максимальна кількість по колу 30 петель. Ну, так не дуже, якби так багато, я вважаю. Тому той, хто не пробував, пробуйте і в'яжіть. Легко в'язати з цієї пряжі. Вона не складна. Важко підібрати модель. Я в'язала ось цього хлопчика не за описом, а за відео. Мені завжди тяжче в'язати за відео, бо різна швидкість відео. Спочатку ти прослухав, потім ти відв'язав, потім ти знов прослухав. А на самому ділі я чекала просто, коли вона схема. Якби то був PDF, то було б швидше. Але я розумію, що їй потрібні перегляди, тож терпляче переглянула все відео і виписала собі той опис окремо, виписала, як воно має бути. Ось, ну, тобто мені би за описом було легше в'язати, ніж за відео. Хоча деякі моменти зборки, утяжки, ну, цікаво, було повчально. Деякі моменти були, і вони були повчальними для мене. Ну, сподіваюсь, що це відео в рамках іграшкового буму не останнє, а лише крайнє. І буде продовження ось цим двом іграшкам. І буде відеозвіт про мої результати. Вже коли завершила зйомку, пригадала, що я не зробила невеличке включення того, що я отримала, які замовлення отримала на цьому тижні, саме замовлення пряжі. Ось це пряжа, з котрої в'яжеться ось ця іграшка. В'яжу в 4 складення. Це склад 25 альпака, 25 меринос, 50 поліаміт. І ось такий. Я взяла, треба було брати спиці більші, взяла спиці номер 4, в 4 складення, 4, треба було 4,5 брати. Або в 3 складення намагатися зв'язати. Ну, нічого, має бути якийсь досвід. Ось така пряжа, і тут її було 600 грамів, вже пішло частина на цього друга. І в мене там ще були дрібненькі такі, котрі не потрібно і показувати, такі там невеличкі покупочки пряжі. І ще ось така чудова пряжа, вона якась неймовірна. Я не очікувала, що вона така класна буде. Камера, ну, ви знаєте, доволі... Я свої окуляри кудись покладу. Доволі добре передає. Така, вона товстенька. Я її не підписала. Я на екрані залишу її склад. Там, здається, 80 меринос, 20 чогось. Ну, вона класнюча. Мені дуже подобається. І в неї якась така структура. Якась вона як плоска. І тут, здається, 700 метрів на 100 грам. Бачите, вона якась не однорідна йде, а якісь такі невеличкі, як петелечки. Ви знаєте, структура, до речі, до мене тільки зараз дійшло, що структура нагадує ось цю, просто ця темна, а це світла, і на ній не видно тої скрутки, тої основи, напевно. Бо тут таке, знаєте, як петелечки, і тут теж такі, я не зможу вам, напевно, ніяк показати, ну от деякі моменти, в деяких моментах таке потовщення за рахунок того, що йдуть такі петелечки. Ну, не видно майже вам. Так що ось таке чудо, жалію, що взяла тільки півкіло гарним придбанням. Тож більше таким нічим я не займалась, крім шкарпеток, і потім перейшла на іграшки. Тому всі інші процеси були відкладені і будуть продовжені надалі, вже далі в підготовці до
тижня визволення спиць та гачків, і вже в тижні будуть завершуватись деякі процеси. Ну, а саме які, вже поверніться до мене через тиждень, я зроблю відео вступне з процесами, котрі я візьму в свій тиждень визволення спиць. Ну, тепер дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Була рада з вами зустрітися на моєму каналі. До нових зустрічей. Будьте здорові, па-па!